Україна відновлює політичний курс на євроатлантичну безпекову інтеграцію. Про це у своєму зверненні до членів 60-ї сесії парламентської асамблеї НАТО, яка розпочала свою роботу у Гаазі, написав президент Порошенко. Водночас, під час зустрічі з президентом Литви нині у Києві голова держави чітко і недвозначно дав зрозуміти, вирішувати, бути чи не бути Україні членом НАТО, право виключно української громади на всеукраїнському референдумі. Натомість шлях до того плебісциту розтягнеться років на 6, не менше. Дорогі українці, ви не одинокі, Литва з вами. Далі Грибоускайте спеціально вивчила фразу українською, щоб передати головну ідею свого приїзду до Києва. Причому не лише словами, а й дією. На спільній прес-конференції президенти Литви та України повідомляють про початок військової допомоги. Домовилися про співпрацю в військово-технічній сфері і конкретних постачаннях, конкретних елементів озброєння для українських збройних сил. Я думаю, що це є конкретна демонстрація підтримки в дуже складному ситуації, в якій зараз перебуває Україна із-за війни, яку агресор розв'язав на сході країни. Грибоускайте не називає ні видів озброєння, ні обсягів. На уточнювальне запитання прямо не відповідає. Я можу відповісти, як завжди відповідаю на ці питання. Україна дістане усю можливу підтримку, яку має Литва, яку Литва може надати. Хочу додати, у нас і справді дуже ефективна співпраця, зокрема в галузі військової техніки. Натомість достеменно відомо, що в литовських клініках лікуватимуть півсотні українських військових після їхньої служби у зоні АТО. А ще українці візьмуть участь у спільних військових навчаннях у Литві, яка є членом НАТО. Президентів запитали також і про їхню реакцію на слова міністра закордонних справ Німеччини Штайнмайєра, про те, що він бачить тільки партнерство України з Альянсом, але не членство. Порошенко відповідь наголошує, ще 6 років тому саміт НАТО в Бухаресті вирішив, двері Альянсу для України відчинені. Тож, чи вступати до НАТО, українці вирішуватимуть самі на референдумі. Рішення про вступ чи не вступ НАТО – це виключно компетенція українського народу. Ніхто не може зупинити жодну країну від того, аби вступати в НАТО. Ніхто не може диктувати Україні, в якому напрямку їй іти. Навіть і особливо ваші сусіди. Але щоб подавати заявку до НАТО, треба провести реформи в Україні, нагадала Грибоускайте. З цим Литва також буде допомагати. Зокрема, постійно ділитиметься досвідом, як позбутись залежності від російського газу. Литва цей шлях уже пройшла. А ще реформувати органи влади. Порошенку вже сподобався приклад з Вільнюса. Там в уряд брали міністрів тільки зі знанням хоча б однієї європейської мови. Я думаю, що знання англійської, німецької або французької мов є дуже бажаним, якщо не обов'язковим, для європейського уряду. Олександр Шулко, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+2.